Пані Наталія – мати двох дітей. Разом з дочкою і сином сім'я завітала на фестиваль. У дітей канікули. Їм погода несприятлива, щоб сильно гуляти на дворі чи що. Тому хай прийдуть, трошки поспілкуються з іншими дітьми. Бо мені такі заходи подобаються. А ти знаєш про що? Так. Да. Ляльковий театр. А як часто ти ходиш на ляльковий театр? Не так, щоб часто, ну, частенько. На знак подяки військові влаштували фестиваль дітям. У шоу-програмі виставка картин та іграшок. Їхня кількість становить майже 10 тисяч. Переважна більшість експонатів була створена учнями обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Далі – благодійна вистава лялькового театру «Зернятко». Віддячити дітям за їх підтримку нам, за їхні вірші, за їхні малюнки, які зігрівали наші серця в окопах, які зігрівали наші серця на ліжках, в лікарнях, в госпіталях, які нас завжди супроводжували, всюди супроводжують уже 10 років з початку війни. Спілка військових має творчу назву – «Піхота.UA». Її започаткували ветерани з різних куточків України 2 роки тому. Пан Сергій зазначає, військові не мають права реєструвати громадські об'єднання або волонтерські фонди. Тож усі питання щодо заходів вирішують самостійно. Центр громадської активності «Перемога» відгукнувся на пост у Фейсбуці щодо фестивалю. І як наслідок, Олександрійський театр презентував виставу «Мрія ляльки». Це ляльки, які захотіли стати людьми, але майстер сказав, що треба обов'язково мати якусь мрію. І ось ляльки шукали якусь мрію, але сатанілич такий злой їм підказав такі мрії, щоб бути красивою, але не працювати, сильним, але жорстоким. Ну, таке, що не дуже воно для людства воно корисно. І тоді майстер їм показав, що ні. І вони самі зрозуміли, що треба бути працьовитими, треба бути і красивими, і людяними, і допомагати іншим.